Ми зробили все. Навіть зробили більше, ніж можливо було взагалі виконати. Україна виконала повністю свій порядок денний, свої зобов'язання. І є неприпустимо, коли Україна стала заручником фактично європейської бюрократичної машини. Європейський парламент підтримує. Я сьогодні зустрічався з 4 найбільшими фракціями Європейського парламенту. Мав можливість виступати перед членами Європейського парламенту на засіданні Комітету з міжнародних справ. Президент Туск, як близький друг України, не просто підтримує, а робить все для того, щоб якшвидше вирішити питання так званого механізму призупинення віз. Європейські комісари на нашій стороні. Але рішення поки що не прийнято. Коли мене запитують про дати, коли воно буде прийнято, я зразу дам відповідь. Дати вже всі пройшли для прийняття цього рішення. Європейська комісія прийняла відповідні рішення, Європейський парламент схвалив, Комітет з міжнародних справ схвалив. Тобто вже всі дати в минулому. В майбутньому я звернувся до наших європейських партнерів з тим, щоб це рішення накінець-то було прийнято. Ми свою роботу зробили, наші європейські друзі пообіцяли зробити свою частину роботи. І з цим я завтра буду йти до президента Європейського парламенту. Так як дискусія зараз триває між Європейською комісією і Європейським парламентом з приводу юридичних формулювань так званого механізму призупинення віз. Думаю, що юридичні тонкощі не повинні стояти на заваді принципів. Принципів і обіцянок, і наших спільних цінностей. Одна з ключових цінностей Європейського Союзу – це свобода пересування. Свобода пересування без віз. Тому переконаний, що це рішення буде прийнято. Для цього є не просто усні зобов'язання, а для цього є підписані документи, і я бачу політичну волю на кінець-то з боку Європейського Союзу остаточно прийняти це рішення.